Це говорить Україна на телеканалі України. Я Олексій Суханов, вітаю вас. Похорон красуні зупинили, бо сліди вбивства шукали. Ось тема програми сьогодні. Давайте звернемо увагу на екран. Шок на Полтавщині. Односельці зупинили похорон 16-річної дівчини, почали роздягати і фотографувати тіло. Я вам хочу сказати, що ми 2 тижні не спимо. У нас сиве волосся на голові. Анна обурена. У довідці про смерть сказано – алкогольне отруєння. Але люди помітили по всьому тілу численні синці та гематоми і запідозрили найгірше – зґвалтування та вбивство. Бо це звірство. Другого слова я не можу підібрати. Там насильницька смерть – це однозначно. Місцеві нажахані і бояться за життя власних дітей, бо ймовірні кривдники досі на волі. Ми тепер всі боїмось на двір вийти. Дорослі, старші мене, бояться собаку вийти погодувати в 11 вечора, коли темно. Просто жуть. Що сталося тієї фатальної ночі зі студенткою? Хто викинув її тіло на узбіччя? Про яку таємницю дівчина написала в щоденнику напередодні смерті? Чи була вона єдиною жертвою? Хто вижив і приїхав сьогодні, аби розповісти моторошну правду? Ексклюзив говорить Україна. Мешканці села на Полтавщині благають про допомогу. Вони переконані, що 2 тижні, які сплинули після смерті Марії, показали, що поліція не вживає жодних заходів. Що сталося зі студенткою та про кого був останній запис у щоденнику, сьогодні розбиратимемось, а поки що давайте, Ганно, з вами поспілкуємось. У нашій студії було багато історій, але ми ще ніколи не чули, що люди зупиняють похорон і самостійно фотографують синці на тілі мертця. Які настрої нині в селі? Жахливі. Ми в відчаї. Ми це зробили, і я також тільки з відчаю. Того, що коли трапилася ця біда, і ми отримали експертизу, в якій написано, що алкогольне отруєння, я не повірила. Я зателефонувала 102 і кажу, у вас тут було працівників поліції близько 10 машин. Яке алкогольне отруєння? Що це за заключення? Як ні, синці, дряпини, ссадини, гематоми, перебитий ніс, зламані пальці. Яке алкогольне отруєння? Ніхто в селі, хто її бачив в домовині, хто її бачив на узбіччі. Великий, дорослий, малий. Ніхто не повірив, що це алкогольне отруєння. Ви ким доводитесь покійній Марії? Я ніхто Марії, я просто небайдужа людина. Просто. Ви місцева? Я місцева, так. Угу. А коли вам стало відомо про смерть Марії? Це було 30 квітня, близько 11 години дня. І хто першим побачив її тіло? Тракторист, який працював у полі, він якраз проїжджав повз, казав, що нічого не було, нічого не лежало на узбіччі, коли він їхав. Виконав свою роботу, зробив свою справу, вертається назад, лежить тіло. Він не повірив, вийшов, глянув, та тіло ж дівчини. О котрій він їхав? Близько 11 години дня. А об 11-й та десь, а повертався? Там 15-20 хвилин. Він зупинився, глянув, а поза така незвична, і вона полугола. Він зателефонував старості села, повідомив, викликали працівників поліції, всі з'їхалися, впізнали, хто це. І чутка по селові розлетілася швиденько. Що насправді сталося з Марією цієї фатальної ночі? Ми провели власне розслідування. Кому ще погрожували розправою того вечора? Коли ховали Марію, ви були присутні? Так, була присутня. Хто і чому все ж таки вирішив зупинити похорон? Ініціатором, мабуть, таки стали ми всі небайдужі, і я, мабуть, перша. Того, що ми не погодилися з експертизою. Ви розумієте, що це така дівчина лежить в домовині, молода дівчина, дитина, а нам прийшлося роздягати її і фотографувати. Тобто в день похорон ви дізналися про результати експертизи? Так. Да. Які вас збентежили? Ви їм не довіряєте? Мене збентежило те, що її забрали Кременчук в морг близько 15-ї години дня. Ну, хай вона до 16-ї години вечора. Того дня, коли тракторист знайшов тіло? Да. Так.
А на ранок на 8 годину сказали, приїжджайте, забирайте. Я думаю, та чого так рано? Як забирайте? Так 3 дні зазвичай. Ну... На 3-й день. Так, оце ж я ж знаю, що якщо померла людина, то так швидко не віддають. Так. Дзвоню і кажу, дівчата, будь ласка, сфотографуйте мені до того, поки я прийду на похорон, експертизу цю. Угу. Вони сфотографували, прислали мені, я читаю, я не повірила. Так, ми маємо довідку, давайте поглянемо на неї. Набряк, набухання головного мозку, токсична енцефалопатія, токсична дія алкоголю, отруєння, вплив алкоголем. То не тільки отруєння стали причиною смерті, як вказано в цій довідці. Дивіться, у цій довідці там саме перший напис, він дуже цікавий. Набряк, набухання головного мозку. Так. А причина не ясна. Набухання головного мозку... Через що? Ну, набухання головного мозку може бути в результаті черепно-мозкової травми. О. В результаті асфіксії, якщо душити людину, то буде набрякати. А судово-медичний експерт, ось під час огляду, міг встановити першу причину цього набряку набухання? Зобов'язаний. Але, а чому він не зазначив? А то вже інше питання. Я б уже поставив би під сумнів взагалі все, що там написано. Ганно, опишіть, будь ласка, докладніше, що ви побачили на тілі Марії? Збиті коліна. Угу. Гематома на лбу з правої сторони. Перебитий ніс. Ногті на руках і ногах синезні, як наче вона десь дерлася. Угу. Коли перевернули, в неї вся тазова частина в таких попругах, як наче її чимось хлистали. О, Господи. Гематоми на локтях. А ще, як наче сліди асфіксії, її душили. От з правої сторони на шиї гарно видно, що її душили. І ззаді на потилиці. Почекайте, якщо ретельно так було оглянуто тіло, тоді що, тіло Марії повністю роздягали? Так. Білизну знімали. Ми, фотографували статеві органи навіть. Оце все пережили люди. Який шок. Це все жінки брали, роздягали і дивилися. Ми всі досі не спимо із-за цього. Я не уявляю, в якому стані люди були, якщо вони на таке пішли під час похорон. Ну, це страшно, це навіть уявити неможливо. Що ви подумали, Ганно, коли ви побачили всю цю жахливу картину? Що її вбили, що її гвалтували, що це насильницька смерть. До цієї думки схиляються і інші місцеві. Так, всі. 16-річну студентку знайшли мертвою на околиці села. У довідці причиною смерті названо алкоголь, та місцева громада впевнена, дівчину зґвалтували і убили. Що сталося зі студенткою? Хто був поруч, поки вона ще була живою? Та яка ще жертва могла померти тієї ночі? Важко уявити, що ця дитина пережила. Про це буде знати вся Україна. Я не могла її пізнати. Я боюся, що ви не про все знаєте. Я цього так не оставлю. Що написала Маша у останньому листі? У нас є світлини. Нам все ж таки доведеться сьогодні їх переглянути. Тому що ми зібралися задля того, аби розібратися, що сталося цієї жахливої ночі, яка була останньою у житті Марії. Тому я зараз прошу прибрати від екранів дітей. Будь ласка, покажіть нам ці фотографії. Шия, он, дивіться, це і коліна, і руки, і шия, і під нігтями якийсь бруд, тобто вона дійсно десь як дряпалась, ніс цей перебитий. Це жах, просто подивіться, який жах. Ну, просто важко уявити, що ця дитина пережила. Бажано було б подивитися не тільки саму довідку про смерть з виставкою судово-медичного експерта. Під час огляду він також робить описову частину, в якій повинен був відобразити безпосередньо всі синці, ссадини і те, що ми бачимо на тілі. Ми розуміємо, що наявні сліди боротьби, всі ознаки на тілі, ті, що ми бачили по фотознімках, вказують на те, що особа вчинила опір. А скажіть, будь ласка, а поліція взагалі робила, ну, принаймні, ці світлини? Бо це їхня справа збирати докази, чи відомо вам про це? Ми знаємо, що поліція була присутня, коли її знайшли на узбіччі. Так.
Але ж нам ніхто нічого не каже. Так почекайте, якщо не кажуть, ще не означає, що поліція цього не зробила. Ну, коли я викликала поліцію через 102, вони приїхали, я написала скаргу. Ви на похорон викликали поліцію? На похорон, так, на похорон. І ось вони приїжджають і? Приїжджають. Я написала скаргу, що я невдоволена цією експертизою, що чому не вказано синці, дряпини, попруги, чому не зазначено це в експертизі. Всі ці фотографії надалі ми передали голові нашої селищної ради. Це 36 фотографій я йому скинула. Він був в шоці. Він приїхав на місце ще з поліцією, з журналістом. І ми сказали, що ми її ховати не будемо. Ми зараз її відвеземо назад в морг. А якою була реакція поліції? Вони сказали, що є спеціаліст, він написав заключення, а все остальне – це таємниця слідства. Дивіться, в практиці відбувається наступний момент. Слідчий, який порушує справу і бачить моменти насильницької смерті, справа порушується вплоть до того, що тіло не видають. Оскільки треба провести розтин. Там тіло не можна видавати. Так. І слідчий, ну зазвичай так буває, слідчий підходить до батьків і каже, є підстави вважати, що дівчина загинула від насильницької смерті. Попередня довідка говорить про набрякання мозку, про алкоголь. Але я вважаю, що треба дослідити природу цих подряпин. Так. Чому? З цього випливає, що дійсно цих пошкоджень не було вказано і перераховано, і тіло видали, бо заплющили очі на ці синці. Причина смерті була написана цілком, можливо, для звичайної смерті. Відмовка так звана. Відмовка. Так, скажіть мені, будь ласка, коли була відкрита кримінальна справа? Тоді, коли я сказала працівникам поліції, що кажу, якщо це не тілесні ушкодження, які не пов'язані там із її смертю. Про це буде знати вся Україна. Ми знайшли свідків, які були з дівчиною того вечора. Що вони скажуть, то в чому зізнаються? Хто з них ледь не став жертвою? Яку моторошну таємницю Марія розкрила перед смертю у своєму щоденнику? Тільки вговорить Україна. Де були кросівки та кофти дівчини, коли тракторист, як нам Ганна сказала, побачив тіло на узбіччі. Я хочу запросити до студії нашу наступну гостю. Прошу. Добрий вечір, студія. Добрий. Я приїхала сюди, бо прагну глибокого розслідування звірськи закатованої, зґвалтованої мощі. Сідайте, будь ласка, ким ви доводитесь покійній Марії? Я її дяді, хрещена мама, і її братіка. Ну, ви родичка. Саші. Ну, я думаю, що кумиті самі родичі. Прийміть наші співчуття. Спасибі. В першу чергу. Розкажіть нам про Марію. Вона була студенткою, вона вчилась у Кобиляцькому ліцеї. На кого? На бухгалтера. Ага. Дівчинка дуже була спокійна. Последні дві неділі життя вона почти що кожен день приходила з бабусею до мене. Вона допомагала. А з ким вона взагалі жила? Спочатку жила ж в інтернаті, потім пішла в училище. Угу. Приїжджала до мами на вихідні, ну, частіше до бабусі. Тобто вона загалом все ж таки з бабусею жила? Так. Да. А чого з мамою вона не проживала? Того, що сім'я у нас, як я кажу, соціально запущена. А мати позбавлена материнських прав? Ні. Віро, скажіть, будь ласка, коли ви востаннє з Марією бачились? Востаннє з Марією я бачилась 29 квітня. Напередодні? Так, да, напередодні. Вона приходила до мене. В якому вона була настрої? Ну, дитина як дитина, веселенька. То нічого такого підозрілого ви не помітили? Ні, ні. Вона скритна дівчинка була, скритна. Останній розговор, що я з нею балакала, кажу, Маша, що ти хочеш саме більше? А вона й каже, я хочу вийти заміж і щоб мене ніхто не обижав. Давайте зараз звернемо увагу на екран. Старша дочка з нею здружилася. Ну, чим дівчатки займалися? Ногті вони робили, прически, життєрадісна вона була.
як до мене вони гості приходили, допомагали там убирати, там що-нибудь там, посуду помити, там от дівчатам підказувала, уроки вона допомагала їм робити. В неї таке красиве волосся було, такого рудого кольору, дуже густа коса була. Ну, думаю, це вона точно якоюсь буде парикмахером, там, може, прически буде робити. Щоб щось помогти, тільки обізвись, вона постійно, що вам помогти і на грядках, і, ну, по всьому. Вона насчет цього, вона всім людям помагала. У матчі був хист до парикмахерства і, ну, ногті робити, той, ну, манікюри. Що насправді сталося з Марією тієї фатальної ночі, ми провели власне розслідування, та кому ще погрожували розправою того вечора, незабаром дізнаємось. Віро, що ви знаєте про вечір, коли Марія вийшла з дому востаннє? Я знаю, що об 11 годині чи в 10:30 до неї позвонила якась дівчинка, подруга, і гукнула її гуляти. Так. Маша пішла і не повернулась. А як далеко тіло знайшли від дому? Далеко, на окраїні село. Від будинку, де вона була в бабусі, то там кілометра зо два точно. Чому, начебто через бездіяльність правоохоронців, людям довелося просто в домовині роздягати тіло дівчини та фотографувати синці? Як відреагує поліція на наші запитання? Та якими будуть результати власного розслідування, говорить Україна. Ви були понятою на місці так, трагедії? Так, я була понятою. Чи помітили ви що-небудь таке дивне на тому місці, де знайшли тіло Марії? Я тільки підійшла, я не могла її пізнати. Я бачила дитину, шикарна зачіска в неї була. А прийшла, побачила синє обличчя, спотворене тіло. На шиї були видні сліди від пальців, що, навірно ж, її душили. Перебитий ніс, оголена до половини, під шиєю світерок у неї був. Вже експерт оглядав, то не знайшли ні трусиків, бабуся каже, йшла ж дитина у білизні. Ви показали нам те місце, давайте зараз звернемо увагу на екран. Ми знаходимося на місці, де знайшли тіло Маші. Маша лежала в такому положенні, одна ручка її була відкинута назад, друга ручка лежала під грудьми. На ній були штанці, трусиків не було. Когтинка була закочена аж за груди, під шию. Бюстгальтера не було взагалі. Що кинулося в очі – це перебитий ніс. На шиї – сліди від пальців. Голова вся була в неї синя, пухла синє лице. Зразу я поняла, що тут було і знасилування, що були сліди боротьби. Пальчики в неї, нігтики були сині зразу. Над дитиною звірськи поїздівалися. Частина речей була розкидана десь поруч, так? Так, її кофточка валялася у ногах, в кофточці була маска, а під нею знайшли чужі речі. Що саме? Кофта чужа. Чоловіча чи жіноча? Мабуть, чоловіча. Бо в боковому кармані було два поплавка, а в нижньому кармані була цепочка, на якій були два ключа, ножичок невеличкий такий, викидушечка, і маска. Яка Машина маска лежала віддільно біля її кофти. Ну, звичайно, медична. Медична, ага. Медична маска. Ага. Дитина була в одному носку, другого носка взагалі не було, і збоку валявся кросівок. Шок на Полтавщині. Односельці зупинили похорон студентки, бо шукали сліди вбивства. Тіло дівчини ховали із синцями, начебто від побиття. Односельці звернулися до нас заради об'єктивного розслідування. Чому дівчата з села залякані? Хто ще ледь не став жертвою? Та кого Марія могла забрати з собою в могилу? Ну, як тобі, Наташа, ходиться? Ну, мені не сподобалось. Що могло з нею статися тієї ночі? Поховають тихо і все. Люди добрі, та спасіть і сохраніть. Прийшла вивихнута тьотя. Де ваша совість?
Я не шукала свідків, вони шукали мене. Що написала Маша у цьому останньому листі? Ви знаєте, ось згадуючи те, що нам Ганна сказала, їде тракторист десь об 11-й на поле, так? Так, ну, він так. Працював там. І незабаром він повертається, як ви кажете, за 15 хвилин десь. Так. І ось за 15 хвилин має це статися. І це вже світло на вулиці. День 11-та. Так все швидко було зроблено, що і речі треба було розкидати, і ну, як за 15 так, хвилин. Або викинули. Та викинули з машини, ймовірніше, викинули із машини. Ні, зажіть, в 10:30 вона пішла, а об 11... Ні, вечора напередодні. 29-го. Така поза, це, скоріш за все, викинули з автомобіля. Угу. Просто викинули... Викинули щось, речі в хаотичному що порядку, це, теж за нею повикидали, що було, і поїхали собі геть. А кухту на що викидати було? Що зачепилося, то і викинули. Там, може, хто розбирався, що було, то і викинули. Може, в якомусь стані дивному, зміненому. Да, щоб подумали на іншого. Ви ж були понятою, правильно? Правильно. При першочергових слідчих діях, саме огляду місця події, вас залучили в якості понятої, щоб ви дивились за процесом і за правильним відображенням протоколу огляду місця події, який складає слідчий всіх даних. Після чого вам цей протокол повинні були дати прочитати. В тому числі там мали бути вказані і синці, і подряпини, і інші характерні риси, які ми бачили на фотографії. Ви цей протокол читали? Цей протокол вони дали розписатися. Так почекайте, ви читали, під чим ви розписуєтесь? Ну, вони так бігом пробіглись, ви згідні. Це перший основний документ – фіксація вчинення кримінального правопорушення. Вір, ану пригадай, будь ласка, ось стоять працівники поліції, лежить Машуня. Вони казали там, кросівок там, лежить там-то. Є синці там на колінах, штани спущені. Це було? Да, це було. Є було. Гематоми. Це вони описували. Вони проговорювали да, це в голос. Да, да. В голос вони можуть проговорювати, але ж це ви потім ніяким чином не доведете. А ще хтось був з понятих? Оксана, бабуся. Ми знаємо, хто закатував Марію. Так, принаймні, запевняють наші наступні гості. Це бабуся загиблої Марії та її дядько. Їм нелегко, але сьогодні вони до нас приїхали, аби добитися справедливості. Запрошую до студії. Пані Тетяну, Василю, прошу. Доброго вечора, студії. Доброго вечора. Я прийшла в студію сюди ж. От Маші, моя онучка, я подозріваю всіх чотирьох, що її вбили. Ми співчуваємо вам щиро. Будь ласка, сідайте. Давайте звернемо увагу на екран. Коли дочка сповістила Тетяну, що народила дівчинку, жінка кинула всі справи і через усю країну поїхала до онуки. Адже в той момент вона вперше стала бабусею. Така крохотна, нежна, що... Страшно було брати її, щоб не впустити. Це без сцени, це дуже дороге. Саме до Тетяни дівчина приїздила на вихідні та канікули. Тетяна нарадуватися не могла доброю і працьовитою онукою. Цвіти садити любила, в хатні пересаджувати, мені пікірувати. Я приходжу з роботи, воно все готове. Дитина то робила. Маша подарила мені красний платок з шовковими китицями. Я його держу на зені коло. Того вечора Тетяна відпустила онуку на годину прогулятися. Жінці й на думку не могло спасти, що бачить свою Марійку живою востаннє. Пані Тетяно, ми розуміємо, як вам зараз важко, але давайте відтворимо події того вечора. Коли саме востаннє ви бачили свою онуку? 29-го. Так, напередодні трагедії. Да. А в якому вона була настрої? Вона в хорошому настрої була. Що ви робили того вечора? Вона зі мною по кухні була, допомагала. А потім і подруга Наташа подзвонила. Так, вона нікуди не планувала йти до дзвінка подруги, так? Нікуди не планувала йти, поки їй не подзвонила подруга. Так, телефонує подруга і кудись запрошує, так? Погуляти. Марія сама хотіла до неї йти, до подруги? Хотіла, але я не пускала. Чому? Ну, недобре було внутрі мені.
Тобто ви дещо перечували? Да. Чи були такі випадки, що ваша онука ходила пізно гуляти куди-небудь? То воно раз було таке, що ну, вона у 8 чи в 7 приходила, утром приходила і нормально. Тобто всю ніч гуляла? Да. І на ранок приходила? Да, і трезва, нормальна дитина прийшла. А о котрій зателефонувала подруга того вечора? 10:30, десь так. Ну, це вже такий пізній вечір. І ось вона збирається, вона вам каже, куди саме вони збираються йти? Вона сказала, йду до Наташі, подруги. Чи сказала вона вам, у котрій вона повернеться? Казала, через 2 години. А цю Наталю ви добре знаєте? Ні. Та я маленькою знаю. Ага, і все? Да. А ви кажете, що спочатку ви не хотіли її відпускати, щось прочували, а потім, напевно, змінили своє рішення, так? Чому вона все ж таки пішла? Та вона підійшла до дядька і каже, можна, хай бабуся мене пустить, попроси її. Ага. Дядько дозволив, каже, ма, пусти її, я пустила її. Вона зраділа, що ви її відпускаєте? Так, да, з радістю прическу стала робити собі. А чи брала вона з собою телефон? Звісно, їй ще сказала, щоб зарядила, взяла з собою вона його. Так, за 2 години вона не повертається. Ви, напевно, телефонуєте? Ну, він відключений був. У котрі ви зателефонували вперше? У всіх, у 2. А потім, коли ви не дотелефонувалися, ще намагалися зателефонувати? Ні, ми чекали на неї, потім заснули. Заснули. І прокинулися ви у котрій? О 8 дето. О 8. Коли ви запідозрили, не гаразд якийсь? Ні, я кажу, що бачиш, ти кажеш, дозволив їй піти погуляти. А він каже, та ще ма, вона прийде. Пробачте мені, але як ви дізналися, що Марії більш нема серед живих? До мене позвонив знайомий, щоб я йому допоміг. Каже, собирайся, я зараз приїду по тебе. Я зібрався, вийшов на дорогу, сів в машину, і він каже, у нас біля села знайшли дівчинку рижоволосу. Мертву. Кажу, поїхали туди, подивимось. І він ще спитав, твоя племінниця вдома? Кажу, ні, вчора ввечері пішла гуляти. Ми приїхали на місце, де знайшли Машу. Я підійшов, зразу опознав, хто вона була. Ми поспілкувалися з експертом, який оформлював висновок про смерть дівчини. Чому він ані слова не написав про синці на її тілі? Через що насправді померла Марія? Коли ви вийшли до студії, то звинуватили у смерті Маші 4 осіб. Кого ви маєте на увазі? Артема, якому 15 років, Влад, йому теж 15, Наташа, 17 років, і Стас, Наташі хлопець, йому 21 рік. Але чому підозри ваші пали саме на них? Відпочивала вона тільки з ними в той вечір. А вам звідкіля це відомо, що вони там були цієї ночі? Поліція забрала оцю Наташу і зі Стасом. Наташу, до якої вона йшла тоді, да. Так? Да. Напередодні. І ті ж, видно, сказали, що хто там ще був. Тобто там була вечірка у Наташі? Ні, там не було вечірки. Я живу неподалік. Так. Вона проживає в городі із своїм хлопцем. Так. І приїхала додому поприбирати в будинку, в дворі. Ну, угу. Весна, воно ж, угу. Чистий четвер. Я їхала в обідній час з роботи, дивлюсь, ворота відкриті, машина стоїть, і в дворі мітьолкою залізниці грибуться. Я звернула, Наталка, хлопці в дворі, прибирають і молодці, поїхала собі. На вечір до мене приходила подруга, і я думаю, попити чаю, і кажу, зараз я в магазин, немає нічого солодкого, посолоденьке. То знову ж ця ж компанія вже ж гучніше, вже музика, вже жвавіше, вже пиво серед двору в баклажці стоїть. Ну. Це ще в день? Ні, це вже надвечір. Ну, гуляють собі діти, то й хай собі гуляють. Все. Далі я в час 10 ще смс-ку писала в вайбері, що я заснути не можу, не буду казати. Гучно кому. Лунала музика, та? Та не то, що гучно, у нас собаки розривалися. А ви кажете, вечірки не було? Не вечірка, рух такий був, і машина гарчала, оці «Жигулі», вона гарчала так, вони намагалися її завести, вона на них чи не їхала, чи то вони газували так вже, випивші були. Тобто тому, тільки автівка грюкала, а ви не чули? Автівка грюкала і рух був. А голоси були, але вони не були
крик про допомогу. Просто був якийсь рух. Ну, для села, де зараз коронавірус, де в нас діти не гуляють майже, якщо гуляють, то от, ну, не допізна. Угу. Ну, руху по селові немає. Ні, ось на їхньому дворі, якщо у них там автівка грюкала. Рух був такий, що там і ворота грюкали, бо воно залізо, і машина гарчала, як значить, передачі переключаєш. А людських голосів не було? Були голоси. Я не чула, про що. Я не дійшла до них. Угу. Не дійшла. Зрозуміло. Я просто думаю, ще скажуть, прийшла вивихнута тьотя, чого ти лізеш до нас, ми гуляємо. Угу. Скажіть, будь ласка, Василю, що могло пов'язувати Марію з цією компанією? Ну, вона дружила з Наталією і вчилися в ліцеї, ходили, відпочивали. І це Наталя приїхала прибрати у дворі і погукала, погуляла. А решту вона знала, Маша? Так. З вашого погляду, що могло з нею статися тієї ночі? Я предполагаю, що її знасилували і потім злякали, що вона заявив поліцію і вбили. Вам про них, про цих осіб, що-небудь розповідали раніше? Ні. То ви маєте припущення, задля чого її покликали? Ну, припущення погуляти, а потім щось йшло не так, мабуть. 16-річна Марія вийшла з дому і більш не повернулася. Її знайшли мертвою наступного дня, на краю дороги. У довідці причиною смерті названо алкоголь, але все село переконане. Дівчину побили і зґвалтували. Хто стане на захист компанії, яка востаннє бачила Марію живою? Куди ті ж самі хлопці водили інших дівчат? Сьогодні ми оприлюднимо таємні записи студентки. Чи допоможе це покарати винних? Сказав, тільки мовчи, нікому не кажи. Зізнався, що знасилував її. Просив її лягти коло його, розслабитися. Рон, а ви дізналися про результат? Не було такого. Кажіть правду, кажіть, як є. Я забоялась. То жертв не одна, може бути дві. Пані Тетяно, чи викликало цю компанію цих чотирьох осіб, наскільки я зрозумів, до поліції? Звісно, були ми. Відопитували. Я вірена, що приїхали, заплатили, щоб мовчали. А хто вам таке сказав? Відчуття чувствую. Тобто це припущення ваше? Да. Що ці чотири особи могли просто сплатити, аби їх відмазали? Ви про це? Да. Кого-небудь затримано? Затримано 15-річного Влада. Чого саме його затримано? Бо він зізнався, що знасилував її. Сьогодні ми обов'язково почуємо того хлопця і, можливо, дізнаємось від нього самого, що насправді могло статися між ним та померлою Марією. Чому дівчину знаходять після цього на узбіччі на околиці села? Пані Тетяно, ваша онука, вона вживала алкоголь? Ні. Чи помічали ви коли-небудь, що вона повертається додому на підпитку? Ні, ніколи ще такого не було. Жодного разу? Ні. Вам добре знайомі всі її друзі, товариші, з ким вона спілкувалася? Ні, вона мені не докладала. Вона одним ділилася, якщо що заболіло. Чим отак посовітуватися вона зі мною, отак підходила. А свідоцтво про смерть отримували ви? Так. Да. Що там було написано? Отруєння алкоголізму цього. Чи вдалося вам поспілкуватися з судебно-медичним експертом? Так, да, вдалося. Я йому сказала, що то, що написано, а він каже, да, від того кажу, я тому не вірую. Та чого ти не віриш? Він промовчав. Я стала плакати, він сказав, тільки мовчи, нікому не кажи. Про що мовчати? Що його з Машу приглушили, отак, руками показав, що глушили її і здівалися, як саме захотіли. Ми поспілкувалися з експертом, який писав висновок про смерть дівчини. Чому він ані слова не написав про синці, про пошкодження на тілі Марії і через що насправді могла настати смерть Марії, про це обов'язково згодом.
Як ви вважаєте, чому вам так швидко віддали тіло онука і племінниці? Подумали, що ніхто нічого не буде підозрювати. Поховають тихо і все. То ви теж вважаєте, що намагалися приховати злочин? Так. А були проведені ще якісь експертизи? Ми написали заяву про ексгумацію. Почекайте. Ось ви, ми почули, зупиняєте похорон, фотографуєте. Да. Але все ж таки, зрештою, ви поховали? Поховали. Той же ж день її поховали. Тільки через 3 години. Якщо ви знали, попри вже світлини, які ви зробили, попри поліцію, яку ви викликали, попри розголосу, якого надали, чому ви все ж таки поховали? Наш селищний голова запевнив, що він допоможе, що він не залишить це просто так. І люди дали дозвіл на поховання, бабуся. Ми поховали вже. Так, можливо, марно? Не треба було? Я не можу одне зрозуміти. Судмедексперт, який вскривав тіло дівчинки, сказав про те, що ви нікому не кажіть, але там є розриви, і відповідно вона була, я так розумію, був удар в голову. Так я розумію? Да, по голові. Так. Скажіть, а ви задали питання експерту, а чому ви це не вписали? Він розвернувся і пішов. Це говорить про те, що слідчий, а також керівництво, відповідно, поліції вашого району, діяло взаємодії з цим судмедекспертом, щоб приховати злочин. Я прямо зараз звертаюсь до прокурора області, до Генеральної прокуратури, в терміновому порядку порушити кримінальне провадження проти слідчого, проти керівництва цього району. А яке прізвище експерта? Харченко. А прізвище там представників місцевої поліції, зокрема слідчого. Ви знаєте прізвище слідчого? Ні. А як? А ви визнані потерпілими по справі? Так. Да. Вас мають все ж таки інформувати про те, як просувається розслідування? Ніхто її не інформує. Нічого не казали. Так, як прізвище слідчого? Ви допоможете сьогодні скласти необхідні папери? Олексій, я документи? Все, що необхідно, цим людям розкажу, проконсультую, допоможу, все, що в моїх силах. Ми завжди Спасибі. Це стараємося зробити. Спасибі. Пані Тетяно, як часто Маша приїжджала до вас? Та дуже часто, бо вона раз поїхала додому, вроді нормально, нічого. Мама її пішла до свахи боротися, бо вона десь, коротше, поїхала, а вона управлялася. Вона з отчимом була вдома, Маша. Він витяг спиртне, бутилку, предлагав її, просив дуже випити. Машу? Да, Машу, і просив її лягти коло, коло його, розслабитися. Це в якому віці? Скільки Маші було? 16 ось. Після того вона додому не їздила. Як оце сталося, подзвонила бабусю, ти мене приймеш? Каже, з удовольствием, ідіть до мене. А ви з дочкою спілкуєтеся? Да, вона й не дзвонить. А ви телефонуєте? Я не додзвонюсь нічого. У чорний список звук. Скажіть, от ви Машу описуєте як дівчинку, яка гарно навчалася, допомагала, все інше. У мене питання. Яким чином Маша опинилась саме в такій компанії? Я оце не можу зрозуміти. Значить, вона або проводила час по вечорам, це було в неї систематично. Не може дівчина попасти в компанію, ознайте, і не прийти в 20 години ночі. Тобто це для вас не була якась надзвичайна ситуація? Бо якщо б це трапилось вперше, ну чи знаєте, вдруге, ви б пішли до Наташі, а на якій відстані Наташа від вашої хати живе? Та далеченько. Ось, бачите. Ну, далеченько це скільки? Скільки кілометра? Це не далеченько взагалі, це 10-15 хвилин пішки. Так автомобіль є, дядька, ну в чому питання? Ось, і ви б пішли до Наташі, аби зрозуміти, а чого слухавка вимкнено? І де вона зараз знаходиться? Більш того, якщо слухавка вимкнено і вас це не збентежило, це теж була типова її поведінка – вимикати слухавку. Ось поки така ситуація вимальовується. Знайшли на узбіччі побитої та безспідньої білизни. Так закінчився похід 16-річної Марії до подруги. Односельці зупинили похорон, аби знайти сліди вбивства, а тепер бояться відпускати власних дітей на вулицю, бо ймовірні причетні до смерті студентки досі на волі.
Яку таємницю Марія забрала з собою в могилу? Кому не встигла розповісти про це? Та які слова дівчини стануть справжнім шоком для її родини? Ексклюзив, говорить Україна. Чи знає мати дівчини, через що померла її дочка? Та кого вона винить у смерті дитини? До нас приїхала мати покійної Марії. Поліно, виходьте, будь ласка. Добрий день, студія. Мама, це ти винувата із вашою. Ти її відпустила, і ви не догляділи. Треба було подивитися, скільки було время, і пошукати, і надзвонити. Побачили, що немає. Треба було шукати, або мені подзвонити, або щось зробити. Не вбачте, що не шукала. Поліно, сідайте, будь ласка. Ти коли-небудь шукала? Ви знаєте... Вона мене як була. Вона не гуляла допізна. А ти її коли шукала? Що в бурсі сталося? В бурсі нічого не ставалося, вона дзвонила і балакала зі мною. Будемо розмовляти, а перш за все звернемо увагу на екран. У 17-річному віці Поліна зустріла хлопця, з яким планувала провести все своє життя. Вже через кілька місяців вона відчула, що вагітна. Для дівчини це стало несподіванкою, проте вона вирішила народжувати. Рода вже тоді була. Маша – це взагалі-то божецьке ім'я Марія. Спаси, сохрани, типа мати Божа. І я й назвала її Марія. Та через 4 місяці після пологів на Поліну чекало розчарування. Батько новонародженої Марії заявив, що покидає їх, бо знайшов собі іншу. По людям заробляла гроші, щоб на їжу, щоб дітей вигодувати і самой прожити. Марія дорослішала і показувала характер, а 1,5 року тому зовсім утекла від матері до бабусі. Та Поліна навіть уявити не могла, що ця втеча закінчиться смертю дочки. Чому ваша дочка втекла від вас 1,5 роки тому? Втекла, бо я строго до неї обращалась. Вона вдома хотіла допізна гуляти. Я не дозволяла. Їй не понравилося. Це була єдина причина? Так. Да. Ви сварилися коли-небудь з дочкою? Ні, з нею в мене не було скандалів. Шок. На Полтавщині знайшли мертвою 16-річну студентку. У довідці про смерть йдеться про алкогольне отруєння. Та все село переконане. Дівчину жорстоко побили та зґвалтували. Якими будуть результати розслідування нашої криміналістки? Кому писала Марія перед смертю? Та чому можна припустити, що тієї ночі загинула не лише вона? Відповіді на ці запитання тільки вговорить Україна. Він щось знає, але він мовчить, не говорить. Він до неї приставав. Яка ви молодий хлопець, яка совість? А вона тобі намек казала. Ти вбивав, ти гвалтував. Ви ж хотіла знати правду. Після ти мені дочку тронув, піняй на себе. Що написала Маша у останньому листі? Через що насправді до вас прийшла жити онука? Маша з дому подзвонила, як ти кудись пішла. А Сашко отчим її цеплявся, спиртне предлагав і лягай розслабимся рядом. Не було такого, так що не надо. І вона вискочила дитина на двір, подзвонила. Бабусю, можна до тебе? З доброю душою їдь. Да. Я тебе не розповім. А чому ви вважаєте, що такого не було? А то, що не було таке. Сашко спиртне ніколи не тиче. Почекайте, будь не ласка. Не хватало ще цього. Якщо ви не бачили, це ще не каже про те, що такого не було. Що я знаю чоловіка, вже 2 роки живу. А якщо вам ваша дитина говорить, мамо, він до мене чіплявся, він мені пропонував алкоголь. Якщо дитина... Такого вона не казала. Вона не казала. Окей, чого вона пішла до вашої матері жити? Що вона вам сказала? Кажіть правду, кажіть, як є. Ми вона тут не казала, дурні що зібралися. Я йду до бабусі жити. Вона собралася. Вона просто собралася і пішла. Вона пішла. То Маш, мама має цікаво, зателефонувати куди? Своїй доньці і сказати: "Доню, а чого це ти пішла туди жити? Чи ви не цікавилися?" Вона подзвонила і сказала: "Я до баби їду, буду у баби поки". Добре, ви запитали, напевно. А через що саме, донечко? Я сказала помагати. На огороді убирати отак. Задля цього треба було саме переїжджати, чи можна просто вона було... Вона вещі з дому не брала ніякі. Ну, що вона без речей переїхала? Ну, хата була замкнута.
Як вона могла речі взяти? А чому ви занесли у чорний список телефон матері? Я не заносила. Мене на щиту нема, во-первых, як дзвонити. Так ми не додзвонимося, ні Вася, ні я. То що треба нормально балакати. Як Вася грубить Сашку і моєму, то хорошо орати в телефон. Можна нормально общатися. Поліна, ти полюбила одного Сашка. Ти до дітей і до Саші уважання не. Не треба розказувати. Хвати раз, ти п'яна приїхала. І душу і серце Сергієм, не кладеш. Кумом. І душу усі серце не. Приїхали п'яні. Чуть вікна не повибивали. Не бреши. У вас життя дитину відібрало. Ви жодної роботи не виконали з цієї трагедії. Я ж її туди не відпускала. Якою може бути дитина, яка змушена жити в таких умовах? Вона має бути відкритою, на кого спертися. Вона кинутою була. Вона скрито балакала, вона мені толком нічого не об'ясняла. Так, а ви знаєте чому? А вона тобі намек казала за Сашка. А ти не вірила. Та це неправда, що він до неї приставав. Вона і до цього, і після цього не йшла на контакт з вами і не була дзвонила з вами. Дзвонила і балакали ми з нею. Про що ви балакали? Що? Вона дзвонила і до Сашка, пробачення просила, що таке наговорила. А ви знаєте, як звати її найкращих друзів? Що у неї були? Бреусівці я не знаю. О, бачите? А мати має знати. А я що там живу? А яка різниця? День народження у вашої дочки коли? 24 лютого. Ось цього року, 24 лютого, що ви їй подарували на день народження? А я не знала, де вона була, чи в бульсі, чи де. Клас! Ви подарували подарунок чи ні? Подарунок був? Це краща відповідь, яка свідчить про ваше справжнє ставлення до дитини. Ви коли її востаннє бачили, Машу? На своєму день народження. Це коли було? 3 квітня. 3 квітня. Як ви провели той день разом? Нормально, вона приїхала, поздравила. Тобто донька приїхала вас привітати, а ви привітати доньку не знайшли як. А ви знаєте, Поліно, царство небесне святий, як каже Олександр, дитині. Знаєте, роль жертви ця дитина взяла на себе значно раніше, ніж все, що з нею сталося, все, що ми сьогодні бачили. Тобто, здається, ця дитина вже народилася у ролі жертви. Вона народилася, потім батько вас залишив, і, здається, може, ви перенесли це звинувачення на неї. За що ви злилися на неї, незрозуміло. Вибачте мене, але ви не виправдали свого звання як мама. Ви нічого не знали про свою дитину, і дитина просто кричала: «Мама, захисти мене!», а ви навіть не звернули на це уваги. Я думаю, що дитина шукала тепла і розуміння. Можливо, вона поїхала до бабусі, хоча там хоча б крапельку доброти і крапельку захисту вона відчувала. В такому віці, в підлітковому, знаєте, дуже важливо, щоб хоч хтось обійняв, хоч хтось розумів. Вона самотня, незахищена, і вона шукала хоча б десь, хоч хтось, можливо, її обійняв. Так вона стала жертвою, але жертвою пошуку любові. Я з вами абсолютно згоден і хочу сказати елементарну річ. Ось дивіться, от вона знала цю дівчинку, цю Наташу, да? І її хлопця. А от ті були чужі з іншого села. От у мене питання. От іде дівчина, 16 років, гарна дівчина, 11:30 ночі, так? Вона покидає місце свого перебування і йде в компанію, в якій вона знає тільки одну дівчину, а тих хлопців не знає. Ви скажіть, от ви знали те коло спілкування, з ким вона спілкувалась? Діана, їй 15 років, потім Надя, вона ще менше, ну, я не знаю, скільки їй років. Костя, йому 22 роки, Вітя, 17 років, все, більше не знаю. Так. Це ті, з ким я общаюсь, і вона общалась. Кому писала Марія майже перед смертю, та як її таємні записи в щоденнику пов'язані з компанією, в якій її востаннє бачили? Чи виведуть вони на слід справжніх кривдників? Поліно, скажіть, будь ласка, якщо б відмотати час назад, що б ви змінили? Вона взагалі-то дзвонила і казала, що приїде на Пасху. Ну, не вийшло. Кажу, приїжджай.
Сашко і номер давній. Ви не зрозуміли мого запитання, так? Якби була можливість щось змінити, не приїхати на Пасху. На Пасху приїхала, можна приїхати. Сказала, будь вдома, будь з нами. Скажіть, будь ласка, хто має понести покарання за те, що сталося з вашого погляду? Ті, що ви її визивали. Наташка, отам, хтось там ще. Ви на похороні були? Була. На похорону ви встигли. Хто вам сповістив про трагедію? Тітка Оксана. Скажіть, ви теж вважаєте, що це насильницька смерть? І насильне, що і насилували, і збивали, і... Так, Василю, ми вам дякуємо, ви можете йти вже. Так. Пані Тетяно, а я вас прошу сюди пересісти, до Ганни. Єдиний затриманий з трьох осіб, які начебто були з Марією тієї ночі, це Владислав, 15-річний. Підліток. Чи був в нього інтим за згодою, чи це було зґвалтування, тому що сьогодні пролунало, що начебто цей Владислав начебто зізнався в поліції у тому, що він скоїв це зґвалтування. Аби захистити сина, якого все село звинувачує у причетності вбивстві Марії, до нас сьогодні приїхала мати цього Влада. І я запрошую до студії. Ірино? Добрий день, студія. Я хочу за сина прощення попросити. Завтра ви побачите. Ми Наташі казали, нам малолеток не треба. Він щось знає, але він мовчить, не говорить. Що приховують від нас родичі Марії, то в чому зізнаються? Сказали, що вона, мабуть, мертва. Співучасник злочину, однозначно. Вона дуже злякалася. Хто міг бути на місці Марії? Якби я її там не спасла, то її б на даний момент не було б живих би. Кому писала покійна перед смертю? Яку таємницю забрали з собою в могилу? Де ваша совість? Яка совість? Судий, хлопець, яка скажіть? Совість? Ви ж хотіли знати правду. Що пов'язувало Марію з її ймовірними катами? Хай вони отвітять. Та Боже впасі. Логіки немає взагалі. Якими будуть результати нашого власного розслідування? Це є перше місце, де камера зафіксувала Марію. Як на звинувачення відреагують родичі свідків, які бачили Марію живою востаннє? Піняй на себе, я цього так не оставлю. Що вперше скаже єдиний затриманий? Я вернуся до машини. Заняться за її сексом. Скільки насправді було жертв тієї ночі? Хто ще ледь не постраждав від компанії підлітків? Де був хлопець Марії та чи зустрічалася вона з ним тієї ночі? Ексклюзив, говорить Україна.